Мої вітання. Ви дивитеся вечірній випуск новин. У студії працює Карина Москаленко. Далі коротко про таке. Розпочали дивитися відео слідчого експерименту та долучили списки телефонних дзвінків сьогодні на судовому засіданні у справі щодо аварії за участі водійки Саєнко та велосипедиста Левченка. Засідання тривало понад 4,5 години. Голові Опішнянської громади, якого підозрюють в отриманні хабара, сьогодні продовжили строк відсторонення від посади та домашній арешт у нічний час до 23 жовтня. Про це клопотав прокурор. Близько півсотні людей із гаслами та плакатами пройшли Полтавою від Альтанки до міськради. Так вони долучилися до міжнародного маршу за клімат. Перше тренування після чемпіонату світу влаштували сьогодні полтавські паралімпійці. До Полтави з медалями вони повернулися 2 дні тому. Про це та інше далі у випуску. Розпочали дивитись відео слідчого експерименту сьогодні на судовому засіданні у справі щодо аварії за участі водійки Наталії Саєнко та велосипедиста Артема Левченка. Засідання в Октябрському райсуді Полтави тривало понад 4,5 години. Це четвертий розгляд справи по суті. Більше подробиць у наступному сюжеті. На засідання до суду прийшли потерпілі у справі – мати, бабуся та тітка загиблого Артема Левченка, також двоє їхніх адвокатів. Присутня обвинувачена Наталія Саєнко разом із захисниками. Прокурор Валентин Болгар продовжує пред'являти суду матеріали провадження. Розглядають стенограму дзвінків у швидку після аварії. Далі перелік дзвінків із телефону обвинуваченої. З 14.08 до 15.25. Нею було здійснено 38 дзвінків. Інформація, що в той час перед ДТП вона розмовляла по телефону своєї подруги. Транспортний засіб, яким керувала Саєнко Наталія Олександрівна, обладнаний технологією, яка має назву Bluetooth, яка дозволяє спарити телефон, дозволяє через фактично автомобіль спілкуватися по телефону. Зараз навіть не встановлено, що дійсно відбувалося хоч навіть таке спілкування. Перелік дзвінків долучають до матеріалів провадження. Далі розглядають слідчий експеримент, проведений 6 лютого цього року, за 4 місяці після аварії. У ньому брав участь свідок Станіслав Лисиця, каже прокурор. Бачу, як рухався автомобіль «Мерседес», та як перед ним виїхав велосипедист. Автомобіль побачив приблизно за 10 метрів до наїзду на велосипедиста. До наїзду автомобіль рухався приблизно до центру дороги. На відео експерименту, яке показують у суді, свідок на місці аварії. З якою швидкістю рухався автомобіль, можете казати? Приблизно 60-50. Свідок Лисиця на момент зіткнення перебував біля Малої академії мистецтв, показує це місце. Звідси визначає, де був автомобіль і велосипедист, коли він їх побачив. Далі – місце, де сталося саме зіткнення. Усі відстані заміряють і визначають швидкість та час руху велосипеда, на думку свідка. До цього слідчого експерименту тоді були зауваження з обох сторін. Їх оголошують на засіданні. Було хмарно на кущах, які знаходилися вздовж дороги навколо корпусного парку, звідки виїжджав велосипедист, не було листяного покрову, кущі просвітлювалися. Натомість 6 листопада 2018 року листя на кущах було, світило яскраве сонце. Безумовно, за іншої погодної умови, вони проводились з великою кількістю запитань до слідчого. Більше того, я додав фотографії, на яких відзначив сторонніх осіб, які були присутні під час слідчого експерименту. Відео з експерименту подивились не повністю. Близько 15.30 суддя завершує засідання. Наступне 4 жовтня о 10 годині. Тоді й продовжать перегляд відео. Сьогодні відбулося четверте засідання, на якому справу розглядали по суті. Розпочали це робити в Октябрському райсуді Полтави 12 липня. Кадри із засідання на екрані. Наталію Саєнко обвинувачують у порушенні правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Нагадаємо, 6 листопада минулого року на пішохідному переході неповнолітній велосипедист Артем Левченко зіштовхнувся з позашляховиком. Кермувала автівкою полтавка Наталія Саєнко. 7 січня після 2 місяців коми хлопець помер в обласній лікарні. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Миколу Різника суд вдруге відсторонив від посади голови Опішнянської громади і продовжив міру запобіжного заходу. Це домашній арешт у нічний час. Таке рішення сьогодні ухвалили в Октябрському райсуді Полтави. На засіданні побувала наша знімальна група. Об 11:30 в Октябрському райсуді починають судове засідання у справі Миколи Різника. Прокурор військової прокуратури Віктор Крамаренко клопоче продовжити відсторонення Різника від посади голови Опішнянської ОТГ до 23 жовтня. Перебуваючи на посаді, Різник може негативно впливати на хід досудового розслідування та судового розгляду шляхом знищення чи підроблення документів, мати можливість незаконно впливати на свідків у кримінальному провадженні, злочину, у якому підозрює Різник тяжким, містить ознаки корупції. Крім того, також ще не всі свідки допитані. Підозрюваний з адвокатом Григорієм Филоненко заперечують проти цього клопотання. За два місяці сторона обвинувачення навіть не звернулася простим листом, я не кажу вже про запити, до Опішнянської селищної ради для отримання відповідних цих документів. За час відсторонення посади, тобто з 02.08.2019 року, сторона обвинувачення мала достатній час та можливість, звісно, при наявності відповідного бажання, допитати не тільки всіх співробітників селищної ради, а й половину мешканців селища СМТ Опішня. Суддя Марина Материнко задовольняє клопотання прокурора. Також задовольняє й друге – щодо продовження домашнього арешту підозрюваному в нічний час також до 23 жовтня. Це на час досудового розслідування. Будемо подавати апеляційні скарги, коментувати не будемо рішення. Знаєте, в мене таке враження, що це якесь уже знущання йде, тому що спочатку слідчі і прокурор говорили, що в них є беззаперечні докази, а зараз вони продовжують, і скільки вони ще так будуть продовжувати, шукаючи різні аргументи, що то там ще хтось недопитаний. Нагадаємо, голову Опішнянської громади Миколи Різника підозрюють в одержанні хабара у розмірі 12 тисяч гривень за укладення договору про добровільне відшкодування збитків за користування землею. 23 липня цього року його затримали у кабінеті. 25 липня в Октябрському райсуді вперше обрали запобіжний захід. Це домашній арешт у нічний час. 2 серпня цей суд відсторонив Різника від посади до 23 вересня. Богдана Кужильна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава. Міжнародний марш за клімат сьогодні відбувся у Полтаві. Учасники з плакатами пройшли від Білої Альтанки і до будівлі міської ради. Під час цього кричали гасла, які стосуються екології. На заході побувала Каріна Попова. Об 11:30 біля Білої Альтанки у Полтаві збираються учасники міжнародного маршу за клімат. Сюди вони приходять із плакатами та табличками на екологічну тематику. На них написи, малюнки тварин та рослин. Разом із однокласниками на марш прийшла Анастасія Твердоступ. Я вважаю, що це корисно і до цього повинен бути залучений кожен, тому що наша планета дуже страждає від глобального потепління та різних забруднень. Ми самі малювали плакати. Зараз білі ведмеді дуже страждають від глобального потепління, їм нічого їсти, вони дуже худнуть та вмирають. І це дійсно глобальна проблема, і ми вирішили зобразити це на папері. До акції долучилася полтавка Катерина Літкевич. Перед заходом, каже, ознайомлювалася із вимогами маршу. Вимоги міжнародного кліматичного маршу в Україні – це, по-перше, повний перехід на відновлювальні джерела енергії до 2050 року. По-друге, це повна відмова від одноразового пластику. По-третє, це відмова від викопних палив. А також це розвиток велоінфраструктури і громадського електротранспорту. У нас у сім'ї дві машини, але я агітую батьків якомога менше використовувати автомобілі. Якщо от потрібно подолати невелику відстань, то краще пройти її пішки. Якщо вже треба кудись їхати, тоді вже так, але взагалі це і корисно, і для планети також корисно. Близько 12:30 учасники маршу рушають від Білої Альтанки до міської ради. Моя хата не з краю, коли планета палає. Тут із плакатами та табличками вони фотографуються. Це марш за клімат, який має змінити щось на нашій планеті. Можливо, якщо люди побачать марш, наші дії, вони доєднаються до нас, можливо, їм стане цікаво, вони будуть занепокоєні станом планети і щось робитимуть для її збереження. За словами Мілани Горбаньової, такий марш у Полтаві організували вперше. Як повідомила Суспільному інспекторка полтавського відділу поліції Анна Крамаренко, до нього долучилися близько 50 людей. Каріна Попова та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава. Міжнародний марш за клімат відбувся також у Києві, Запоріжжі, Львові, Одесі, Бахмуті та інших містах України.
Полтавські паралімпійці, які стали призерами на чемпіонаті світу з плавання, після змагань провели сьогодні перше тренування. До Полтави вони повернулися 2 дні тому. У складі національної збірної змагалися 8 наших земляків. Вони вибороли 3 золоті, стільки ж срібних і 7 бронзових нагород. Із 3 учасниками змагань поспілкувалася Юлія Логвиненко. Перше тренування після чемпіонату світу. Цим 3 спортсменам по 18 років вони вперше брали участь у світових змаганнях в Лондоні. Це були останні старти в сезоні, за тиждень відпустка, нині особливий вид тренування. Це компенсаторні тренування, організму необхідно поступово вийти з цього навантаження. Якісь елементи техніки ми намагаємось вже зараз покращити, але загалом це вивід організму, виводимо його потихеньку із функціонального навантаження і психоемоційного, звісно. Ми надзвичайно задоволені цими молодими спортсменами, це дебютанти нашої збірної. Полтавець Денис Остапченко в Лондоні змагався серед спортсменів із порушенням опорно-рухового апарату клас С3. З Англії привіз срібну та 2 бронзові нагороди. Задоволений. Результатом було важко. Воно переживаєш за цей старт, щоб і проплити гарно, і хочеться просто займатися, завойовувати медалі, їздити по світу. Ще один дебютант чемпіонату світу з плавання – полтавець Олексій Вірченко. У нього порушення зору. Там змагався зі спортсменами у класі С-13. Привіз 2 медалі. Мене готували на 1 дистанцію, щоб я попав в 3 призерів. Ну, так і вийшло, але я навіть на 2 дистанції попав. У мене 2 бронзи. Там всі більші, всі сильніші, але я розумію, що мені теж треба тренуватися. Я хочу досягти більшого, хочу попасти в Токіо. Анастасія Завалій плаванням займається останні 12 років. З чемпіонату світу медалей не привезла. Розповідає про свою команду. Нас 10 хлопців і я одна. Ми дуже дружні, ми любимо один одного. Я їх всіх люблю і сподіваюся, вони мене також. У нас одна ціль, і ми одна команда, і ми працюємо в напрямку цієї цілі. І попереду Токіо. На фото Ярослав Денисенко – єдиний серед полтавців, який отримав золото і встановив рекорд світу в естафеті. Загалом полтавці у складі національної збірної здобули 13 медалей. Їх тренували Галина Бойко та Ілля Калайда. Це були найпрестижніші змагання. Взагалі чемпіонат світу з плавання в паралімпійському спорті проводиться. 2 чемпіонати світу на 1 паралімпійський цикл. Звісно, що з'їжджаються всі країни світу, адже він перші змагання, які є офіційно ліцензійними для відбору на Токіо. Чемпіонат світу з паралімпійського плавання відбувся у Лондоні з 9 до 16 вересня. На ньому українці отримали 19 найменних ліцензій на участь в Олімпійських іграх, що відбудуться наступного року у Токіо. Юлія Логвиненко, Валерій Пашнін. Новини на Суспільному. Полтава. Ви дивилися вечірній випуск новин. Слідкуйте за інформацією на нашому сайті та сторінках у соцмережах. На наступну добу Полтаві та області синоптики прогнозують мінливу хмарну погоду без істотних опадів, на поверхні ґрунту заморозки 0-3 градуси. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, температура на Полтавщині уночі від плюс 1 до плюс 6 градусів, в день 11-16 вище нуля, у Полтаві вночі 3-5 градусів тепла, денна температура 14-16 із позначкою плюс.